Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів. Чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм? Хто давав ролі і наносив грим? Хто лише лялька, хто карабас? Зрозуміти сам час. Часом виє вітер, човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд.